У ніч на 4 листопада на Любомельщині затримали браконьєра. Як інформує Поліський лісовий офіс, близько 23:00 під час нічного патрулювання працівники почули постріли. Швидко зреагувавши, вони виявили і браконьєра біля села Будники Ковельського району. Ним виявився місцевий житель. Чоловік мав при собі зброю без документів і не заперечував своєї вини. Трофей здобути мисливець не встиг. Виявили порушника вчасно. Відтак на місце викликали поліцію. Факт задокументували з усіма доказами.